Людина не може жити без музики, танцю, виразу себе особливо. І тож ми будемо говорити сьогодні про бально-спортивні танці. І допоможе нам розібратися з цим гість, який вже є у нашій студії, отож тренер з бальних танців Кирило Кучеренко. Раді вас бачити у нашій студії. Кирило, ну я знаю, що ви дуже добре тренуєтесь, танцюєте, вже тепер маєте досвід, аби навчити інших. Так, у вас є учні. І ось таку кар'єру ви собі обрали з самого початку. Для хлопчика це взагалі, знаєте, такий серйозний вибір. Іти танцювати чи ні? Так, проте я вважаю, на початку все ж таки батьки відіграють дуже велику вплив на дитину. Тобто мене віддала прабабуся. Прабабуся? Так, на танці, вона дуже хотіла цього. На початку я розсіювався поміж танцями та карате. Проте потім щось мені клацнуло, скажімо так, і я обрав бальні танці вже більше 15 років. Паркет для мене щомісяця, великий паркет – це моє життя, скажімо так. А для того, щоб вжити на танцях, як то кажуть, так, людина може від усього відмовитись. І тренуватись кожного дня, і тренуватись дуже важко. Так. Адже постійно вдосконалюється форма. Вдосконалюється подача, з'являються конкуренти. Для досягнення мети танцівники, танцюристи мають дуже багато відмовляти собі. А в чому ви відмовляєте собі? По факту, моє дитинство забрали танці на сам. А ви так і думаєте, що забрали? Можливо, навпаки, дали вам можливість відчути себе танцюристом? Вони мені більше дали в професійному плані. Зараз я дуже дякую цьому. Це для мене набагато більше користі дало. А що ви втратили, от на ваш погляд? Можливо, десь спілкування з друзями. Не так багато часу я проводив. Проте зараз це можна виправити. Зараз трошки більше часу з'являється. А ви тренуєтесь і виступаєте за Італію. Так. А чому саме за Італію, а не за Україну, наприклад? Так склалося життя, виступали за Україну. Всю свою кар'єру я виступав за Україну, проте останні 4 роки ми виступили, представляючи Україну, ми виступали на чемпіонаті Італії, де зайняли перше місце, тобто стали фактично парою з України, стали чемпіонами Італії. Після цього дуже цікаві пропозиції з'явились, і так склалося, що мій тренер новий італієць, його дружина сама з Харкова, і ми були через знайомі знайомих. Ми були знайомі між собою, і так склалося, що... Бачите як, партнерка ваша в Харкові живе, так? Так. Ви живете в Дніпрі. Так. Доводиться виступати за Італію. Тобто, ну, таке коло, і треба працювати, і десь зустрічатися. Ну, як так, це? Проте іноді це дуже... Стимулює. Так, допомагає. Угу. Ти завжди розумієш, що ти не маєш часу випадати з цього процесу. Ти завжди в тонусі. Ви не хворієте, так? Намагаєтесь триматися. Ну, життя є життя, як то кажуть. Так. І ніхто не застрахований, особливо від травм. Чи були травмування і як ви це пережили? Так, були, проте я, напевно, щасливих, хто не отримали дуже значних травм. Були, проте це максимум, колись це був місяць-два реабілітації, там нога трохи. Угу. Як правило, це сустави. Страждають, так, звичайно, ми знаємо, що танцюристові доводиться витримувати такі серйозні навантаження, і вони часто навіть не порівнюються з спортивними досягненнями там, з інших видів спорту. Тому ми знаємо, що це все є, треба і розтягуватись, і обов'язково йти на паркет підготовленим, розігрітим, як то кажуть, так, а потім виконувати програму. У якій програмі ви майстер? От яка ваша улюблена? Латиноамериканська програма однозначно. Я коли став представляти Італію, я для себе зробив вибір, що це буде тільки латиноамериканська програма, і так якось склалося. Проте я дуже люблю європейську програму, дуже люблю тренувати з європейської програми, не менш розумію в цій програмі, не менш досягнень отримав в цій програмі. Проте так склалося життя, та більше латиноамериканська ближче до мене. Угу. Треба все одно мати якийсь вибір остаточний, тому що усі 10 танців важко. Вони вимагають сил, і треба костюми постійно змінювати. Тобто, не дешеве таке задоволення, і дорого, так. І треба тримати себе у формі, в тонусі.
Проте дуже багато пар на сьогоднішній день практикують 10 танців, європейську, латиноамериканську програму, навіть на змаганнях. Це круто. Тобто для когось в пріоритеті стоїть одна програма, для когось інша. Проте, коли дивишся на пару, яка танцює 10 танців, це трошки інше. Коли вони активні спортсмени в двох програмах, і ти іноді дивишся на латиноамериканську програму, і ти розумієш, що їм танцювати латиноамериканську програму допомагає європейська, тому що вони дуже пов'язані між собою. Техніка та багато дуже речей, які зв'язані. А костюми, коли вже дивишся на пару, дуже зараз споріднені. І партнерка намагається повторити елементи, які є, наприклад, там в рубашці партнера, якісь є аксесуари. І це просто таке видовище. І коли пара сформована, то вони велике значення приділяють і зовнішньому вигляду. Так, зовнішній вигляд насамперед – це перше, що я б вважав найголовнішим на паркеті, тому що, ну, уявіть собі, паркет 30 пар. Стоять судді, і всього півтори хвилини, аби ці 30 пар роздивитися. Треба, щоб вас помітили, так що яскравим так, треба так, бути? Так. Яким? Складається таке враження зараз на паркеті, що пари почали думати більш за як яскраво виглядати. Тобто, в першу чергу потрібно, щоб тебе побачили. І зараз це дуже вбиває техніку танцю. Тому що більше уваги почали приділяти саме костюмам, візаж, грим, а техніка також важлива. Тому так, що судді навпаки, подивляться на тих яскравих і скажуть, ні, викреслюємо, тепер переходимо на інше. Але коли в тебе півтори хвилини, я як... Ви так, суддя також. Маю досвід в цьому. Я розумію, що за півтори хвилини, коли ти дивишся, тобі з 30 потрібно за півтори хвилини танцю відібрати там 12 пар, це дуже важко. Декілька секунд на одну пару, і ти не встигаєш подивитися на техніку. Тобто спочатку тільки візуальне враження. Проте потім, коли відбираєш 12, ти вже починаєш дивитися на техніку, і там виявляєте, іноді проблеми. Скільки ж треба різних аспектів врахувати? Зовнішній вигляд, так. Ваша позиція, ваша постава, ваша техніка. Тобто, насправді, як ви гармонуєте в парі, і усі оці елементи, з якими ви пов'язуєте свій танець, вони настільки важливі. І все це маючи, ви тільки тоді станете чемпіоном. Чи довго ви йшли до того успіху, який є у вас зараз? Більше 15 років. І саме пік, я вважаю, мого успіху припав, ну, приблизно саме розпочався роки 4 тому. І розпочинаючи з того моменту, там спочатку був чемпіонат України, були призерами на чемпіонаті України, потім пішли Париж на змагання, потім в Італію, і так розпочалася кар'єра вже на міжнародній арені, і там стався сплеск підйом, такий, сплеск, так? Да. А Кирило, скажіть, ось з однією партнеркою ви танцювали і отримали такі результати, чи це були інші партнери? Ні, різні? На жаль, саме пік моєї кар'єри, мого успіху припав на партнерку, з якою ми зупинили партнерство у вересні цього року. А що змушує пари ось так розставатися, розлучатися? В моєму випадку з цією партнеркою, тому що вона для себе обрала, що їй потрібно завершувати цю історію. Вона, можливо, втомилася, можливо, вигорання професійне. Це ми всі розуміємо, це норма, тому що... Ви знаєте, важко знайти партнера. От переважно на паркеті більше дівчаток. І зараз в сольній програмі ми бачимо навіть поодинокі виступи дівчат. Так. Але ж хлопці приходять зрідка. А тут от така історія. Партнерка вирішила завершити свою кар'єру. Ця тенденція зараз змінюється, особливо за кордоном, тому що от, дивлячись на досвід тієї ж Італії та там, Франції, Іспанії, дивлячись на змагання цих країн, можна побачити, що
в соло-категоріях виходять не тільки дівчата, навіть хлопці. А може їм поєднати хлопці... свої зусилля? Сказати, хлопці, ну що ж ви вийшли? Можливо, он така дівчина можливо, біля так. вас. Зараз дуже полюбляють, особливо батьки, коли хочуть дитина, щоб пішла на змагання, побільше медалей та кубків забрала. Угу. І почали таку хитрість робити. Дівчатка окремо потанцювали, хлопці окремо потанцювали, а потім в парі ще стали потанцювали. Ага, нічого собі, ну судді ж знають, що так тільки що було, так. але це не заборонено. Так. Навпаки. Угу. Чому ні? Скільки у вас є медалей? Чи ви підраховували кубки? Я не рахував. Я, признаюсь чесно, рахував я останній раз років 13, і тоді я точно нарахував більше 200 штук. Я пам'ятаю, прийшов до бабусі, каже, ти уявляєш. А ви бабусі 200... віддаєте? Оті, ні, яка ні, вас ні, привела? Ні, ні. Тієї бабусі вже, на жаль, нема. Прабабусі. До своєї бабусі я прийшов, так, кажу, ти уявляєш, ми сиділи, пили чай за столом, кажу, ти уявляєш, більше 200 медалей. Проте це було 13-14 років, а пік був трохи пізніше, і там основні нагороди були. Але ж, Кирило, кар'єра танцюриста, вона недовга. І хоча можна танцювати і аж до похилого ця віку. Ця тенденція знову змінюється. А й ви як плануєте? Чи хочете ви до останнього танцювати? Я вважаю, я бачу в собі потенціал більше зробити для цього виду спорту. Не як танцівник, а саме вкладаючи знання в людей, я відчуваю саме цей потенціал в собі. Будете тренером, але шкода, ви ж так добре виступаєте на змаганнях. І, можливо, поки що треба так, себе показати так, і там. Так, можливо. Проте я тієї позиції, що в потрібний час потрібно завершити це. Тобто не тягнути це поки... Ви хочете залишитись чемпіоном, так? Так, і завершити так. на Бо чемпіонській хвилі. Бо ми всі прекрасно хвилі. Розуміємо, що неможливо вічно бути на вершині своєї кар'єри, свого успіху. Ви, мабуть, в професіоналах берете так, участь, так? Так тобто так. серед професіоналів, звичайно, там свої категорії, коли люди викладаються на всі 200%. Так. Це не хобі-клас, де людина може розслабитись, вийти і отримати задоволення. Тут робота. Такий собі спорт, так? Так. Важко отримувати нагороди, але все одно. Коли є партнерка, є якісь танцювальні стосунки, до речі, дуже часто люди одружуються, люди мають пристрасть і так далі. Чи ви зустріли на своєму шляху людину, яка би разом з вами пройшла не лише танцювальний шлях, а й життєвий? Так, з однією з партнерок в нас були стосунки паралельно з паркетом. Проте, хочу, якщо нас зараз юні дивляться танцюристи, це не дуже гарна ідея, тому що це дуже заважає. В чомусь допомагає, проте дуже заважає. Коли ти на паркеті разом, за паркетом разом, ти починаєш всі конфлікти. Моменти переносити на паркет. Так. Угу. І це дуже заважає. І я думаю, що вчителя з танців це також підтримують мою позицію. Це дуже складно. Ви знаєте, Кирило, часто фігурне катання, от ми знаємо, пам'ятаємо ті всі історії, коли люди отак через кригу проходили життя своє, вони змушували інших плакати разом з ними. І ми знаємо ті жахливі розповіді їхніх розривів. А в паркеті трошки наче інакше. І люди не мають такого виру. Ну, не так виноситься це все на загальний розсуд. І ми знаємо менше таких історій. Але все одно вони є. Я вважаю, це більш в професійному колі про це дізнаються. Проте на загальний, ви правильно сказали, це не виноситься. Ну, тому що немає сенсу. Всі зацікавлені в своїй продовження своєї кар'єри, досягання ще більшого успіху і думати за те, як пояснити людям про розрив чи ще про це не цікаво. Ну, всі і так знають, всі і так бачили. Так. Бачили останній танець, бачили, що там партнер якось, ну, не так вже з партнеркою себе почувають. Так, можливо. Так. І люди просто здогадуються, тому що танець – це взагалі ось таке, ну, таке дійство, коли ти не можеш приховати нічого. Він тебе повністю розчиняє, він показує, який ти є насправді, він може тобі дати щось, і танець може забрати. Так, це правда. Що для вас означає танець?
Ну, Кирило, можете, будь ласка, пригощайтесь, беріть чай і можна трошки випити, бо холодно зараз на вулиці, так. Зима, зима, зимно. Що для мене танець? Ну, тут важко дуже казати. В першу чергу для мене це вже життя. Тому в певні періоди мого життя це якесь натхнення. Ви знаєте, Кирило, я думаю, що те натхнення, воно повинно залишатися у вас і як у тренера, і як у людини, яка вже стільки зробила для танцю, видно, що очі блищать. Видно, що ви цим живете. Хочеться побажати вам великого успіху. І, можливо, так станеться, що ви будете потім ще за якусь країну, можливо, в світовому такому рекорді візьмете участь. Хочеться, щоб танець приносив вам іще й задоволення. Не лише спортивну кар'єру, не лише тренерську діяльність, а щоб ви розуміли, що танець – це взагалі таке чудове дійство, коли можна навчитись естетиці, красі. І ось цей танець, він, щоб він супроводжував вас і в такому сенсі також. Дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Дякую, що стільки робите для танцю. І так сподіваємось, що буде і надалі. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.